Звичайно, що стан її ще далекий від ідеального, ще поки що і вигодовується через зонд, і дихає через трахіостомічну трубку, але вже є свідомість, вже немає тих судом, які були раніше, стан дитини покращується. Ну, Велике значення в цьому важкому перебізі цього захворювання мало те, що дитина не була щеплена проти правцю.